В основному йде наголос на те, що навіть думають про те, щоб вибори пройшли за один тур, щоб не було другого, третього, щоб не було цих колотнечі. Хлопці рахують, що якщо швидше буде, вже наш законний елективний президент, керівництво держави нашої, не будуть ТВО, а вже будуть постійні. Я думаю, що буде знайдено компроміс по розв'язанню цього критичного питання, яке зараз проходить на Сході. Оскільки в нас зараз в державі немає легітимного президента, а тільки тимчасово виконуючий обов'язки президента України і відповідно і Верховнокомандуючий Збройних сил України, ми не маємо такої змоги виконувати свій обов'язок у повній мірі.